10-річний Назар Мазюк приїхав на всеукраїнський дитячий турнір з фехтування із Києва. Хлопець займається цим видом спорту вже рік. У мене тато займався теж фехтуванням. І він хотів, коли я тільки народився, він вже хотів, щоб я ходив на фехтування. Виграв я, виходить, раз. Виходить три бої. Я завжди перед боєм дивлюся на суперника, що він робить, аналізую і хочу зробити так, щоб його вколоти. Зі Львова на змагання прибув Костянтин Попов. Хлопцю 12. Фехтуванням займається 5 років. Я приїхав сюди за результатом, щоб перше місце взяти, а привіжу три боя і всі виграв. Зазвичайно, або флеші, або випади. Це може різні атаки бути. У мене багато різних атак. Всього в турнірі взяли участь близько 200 спортсменів з усіх куточків країни. Змагались хлопці та дівчата протягом 2 днів. Ці змагання заявлені учасники з Закарпаття, Львівщини, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київська область, Олександрія. Тому я вважаю, що це дуже добре. А ще Тернопіль. Я вважаю, що це дуже добре, що є зацікавленість у батьків, у дітей. Тренери продовжують працювати, і для нас це найголовніше, що змагання дозволяють зустрітися, виявити переможців. Нагороди розіграли у 4 вікових категоріях – серед дітей від 8 до 15 років. Зараз такий важкий час для країни. Дітей мало дуже змагань, і для такого віку потрібні змагання, щоб вони почувствували дух перемоги. І щоб вони знали, як захищати нашу країну. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.